20 музикантів з України, прихильники різних стилів і жанрів у музиці, об'єдналися задля втілення спільного проєкту фестивалю «Республіка» та Українського культурного фонду, щоби виступати з концертами по Україні. Сьогодні в них дебютний концерт, і відбувається він на Хмельницькому речовому ринку. Свій гурт музиканти з Хмельницького, Києва, Львова, Чернівців, Кам'янця-Подільського та навіть Іспанії назвали «Республіка інкубатор». Усіх музикантів гурту є 20, але на сьогоднішньому концерті грають та співають 7. Погодились всі, але ми всіх не брали, тому що вони всі грають різну музику. Ми взяли тих людей, які, на наш погляд, будуть грати те, що не буде дратувати людей. Буде поп-музика, буде трошки джаза, трошки фольклорної музики і електронної. Наприклад, якщо важкий рок тут грати, то, напевно, люди скажуть, що їм це заважає торгувати. Бо ми розуміємо, що ми прийшли на їх місце роботи, тому ми хотіли б так скромно пограти, розважити трохи людей, покупців, можливо, спонукати людей купувати більше на базарі. Продавчиня Ольга, чиє робоче місце найближче до музикантів, каже, важкий рок та електро – не її музичні вподобання. Ми проживаємо на Україні, я люблю українську народні пісні, ансамблі, українську музику. Скажіть, як щодо року, електро, рок-н-ролу? Ні, зазвичай я завжди передаю перевагу, надаю українському таланту, українським пісням і нашій українській музиці. Який репертуар сьогоднішнього концерту, музиканти кажуть, самі не знають, бо схиляються до імпровізації. Я часто граю в акустиці і я думаю, що от ми будемо зараз виконувати. Ми самі ще до кінця не знаємо, що ми будемо виконувати, але в принципі у нас є певні думки і акустично можемо виконати деякі композиції, можливо і всі разом. Ну, це не буде гучна музика. Та все ж деякі заготовки в гурту є, каже музикант Льоша, адже виступати наживо, перестрокати аудиторію на вулиці доводилося не всім, тому музиканти хочуть сподобатися. Будь-яка імпровізація – це добре заготовлена імпровізація. В принципі, я, наприклад, в проєкті з понеділка в Хмельницькому, і якраз за цей час і продовжуються репетиції. От вчора репетирували практично там до першої години ночі, щоб більш-менш підготуватися добре. Так, буде момент імпровізації, він завжди в музиці є. Навіть якщо ми виходимо виступати на якісь великі фестивалі, то все одно момент імпровізації присутній. Без нього не була б музика такою живою. Цей музикант із Чернівців, який виконує зазвичай рок-н-рол у пабах, каже, вуличний концерт – перший досвід у його житті. Це дуже цікавий досвід. Ми так вирішили собі винести мистецтво за звичні кордони його. Так, ніколи не грав там. Хмельницький речовий ринок для дебютного концерту, каже автор ідеї, обрали свідомо. Думка належала мені, але в нас, крім ринку, будуть ще декілька цікавих місць по Хмельницькому. А далі ми поїдемо в такі міста, як Самчики, Чорний Острів, Шепетівка і Кам'янець-Подільський. Тобто нас цікавлять місця, де майже ніхто ніколи не грає, і подивитись реакцію людей. А по-друге, подивитись, як наші молоді музиканти реагують на людей. Тобто вони звикли грати на сценах, на концертах в театрі, в філармонії, а тут ми їх вивели на вулицю і хочемо подивитись, що з цього вийде. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля-Центр. У Хмельницькому парку Чекмана відбулася спортивна акція «Біжимо разом», ініційована патрульною поліцією області. Скільки людей беруть у ній участь, організатори кажуть, не рахували. Бо до акції будь-якої миті міг долучитися будь-хто. Ідея заходу дуже проста. Наша задача – популяризувати здоровий спосіб життя і долучати до цього громадян. Тому сьогодні активні громадяни міста, управління патрульної поліції, інші підрозділи приймають участь в заході і будемо проводити його в декілька етапів. Перш за все в нас розминочка, потім пробіжка, потім силові вправи і кросфіт. За кілька хвилин всі, хто виконує зараз руханку і таким чином розігрівають свої м'язи, візьмуть участь у акції «Біжимо разом», в якій можуть брати участь усі бажаючі хмельничани. Будь-який бажаючий громадянин, наприклад, дитина, пенсіонер, будь-хто, будь-яка вікова категорія, тому що наша програма розрахована на те, що людина, навіть яка не займалася ніколи спортом, зможе це все зробити самостійно і потім продовжити в житті без патрульної поліції в своєму особистому житті, неважливо, де вона знаходиться. Взагалі, це не змагання, це естафета, це день
спорту у нас, яку ми прийняли від управління патрульної поліції в Дніпропетровській області. Ось і далі будемо передавати наступному місту. Захід «Біжимо разом» місяць тому запровадили патрульні поліцейські Донецької області та передали естафету колегам Дніпропетровщини. Далі її підхопили хмельничани, які потім передадуть естафету патрульним Житомирської області. Ініціатори спортивного заходу планували, що до акції «Біжимо разом» долучаться в усіх областях України. Старший інспектор з професійної підготовки управління патрульної поліції в Хмельницькій області каже, тут кожен учасник знайде для себе вид спорту. Я пробіжусь марафон разом з усіма учасниками, потім буду приймати участь у силових вправах, саме підтягування з вагою. Орієнтовно планую підтягуватись з гирею 32 кілограма. Кількість разів вже скільки вийде, скільки підтягнусь. До заходу долучилися не тільки патрульні, а й звичайні хмельничани, прибічники здорового і активного способу життя, як Лілія Цвітковська. Я регулярно займаюся спортом і я вважаю, що це є наше здоров'я і це вже як рівень життя. Тобто, або ти це робиш, або ні, але для мене це образ життя. І я рахую, що це важливо і треба кожній людині. Це є гормон щастя. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Близько сотні гуртківців Хмельницького міського центру, туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді сьогодні змагається на чемпіонаті техніки пішохідного туризму. Це парні змагання, де в команді має бути хлопець і дівчина з одного навчального закладу. Щойно закінчилися змагання молодшої вікової групи, це школярі 5-6 класів, де перемогла команда НВК номер 6. Зараз ви бачите змагання учасників середньої групи, які виконують навісні крутопохилені переправи донизу, доверху, підйоми і спуски схилами, етапи маятник, купини та траверс схилу. Учасники молодшої групи, каже заступник директора Хмельницького міського центру туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді Андрій Флік, виконували завдання з техніки пішохідного туризму тільки на долівці. Це тільки була навесна переправа, отаке все понизу. Це молодші, це 5 і 6 класи, вони ще маленькі для такого. А вже після нового року я буду з ними вже висотні починати. Багато керівників нашого центру туризму цього року набрали молодші групи. Це дітки, які вперше почали займатися. Ми займалися з вересними, тренувалися з ними в 2 місяці тільки, ну всі в рівних умовах були. І ось сьогодні це для них перші такі потужні великі змагання, в яких прийняло участь 50 вихованців нашого центру, молодших вихованців. Ще буде всього вихованців, всього буде змагатися сьогодні біля сотні десь. Це середня ще і старша група. Вікових груп на змаганнях було 3. Молодша – 5 і 6 класи, середня – 7 і 9 і старша – 10 і 11. Ці змагання – етап підготовки до чемпіонату міста Хмельницького, каже керівник гуртка спортивного туризму Роман Яценюк. Кожен вихід на старт будь-яких змагань надає впевненості в собі, певного досвіду і відповідної фізичної підготовки та технічної підготовки до дистанції, так як в нас є все-таки обмежена кількість етапів, які ми можемо проходити на змаганнях. Роман Яценюк та його колега з Центру туризму, краєзнавства та екскурсії учнівської молоді влітку представили команду 29-ї Хмельницької школи на чемпіонат України з пішохідного туризму. І їхні гуртківці посіли перше місце в Україні. Старша група, 29-та школа, ми виграли обласні змагання, поїхали на всеукраїнське і вперше в історії місто Хмельницьке зайняло перше місце на всеукраїнському рівні. Це найвищий результат по туризму спортивному, який може бути. Це 29-та школа, тренер Габай Юрій Васильович. Вони сьогодні також тренуються. Це ми все готуємося вже до міського чемпіонату, який буде весною. Це якби найвищий рівень змагань, який в нас є в Україні. Це вже як мінімум дуже непогана мотивація. Всі учасники були зацікавлені в цій перемозі, і ми якби зробили максимально кількість тренувань для того, щоб досягти такого результату. Змагання були доволі важкими, але наш рівень підготовки нам дозволив їх пройти достойно. У нас виникла така ситуація, що учасниці заболіла нога, тому ми були вимушені допомагати їй протягом всієї дистанції і виконувати ще її роботу. Але, в принципі, наші хлопці з цим справились, вони їй допомагали бігти таку дистанцію, як розпохід, тому нам було
доволі важко це проходити. У цих змаганнях переможцями стали в молодшій віковій групі НВК номер 6, а в середній та старшій – команди 29-ї школи, на базі якої працює гурток спортивного туризму «Штурм». Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.